97. Ми його випустили першим на ринок після 35.00, а потім пішов 35.06. Дуже хороші відгуки від виробників. Одне діло ми розказуємо, друге діло виробники попробували. Рекомендуємо його для осіннього обороту. Має потужну кореневу систему, високий врожай, дуже гарні плоди. Якщо ви їх зрівняєте, то все, ну, якщо взяти середній плод, да, то 35.06 він буде коротший. Це показує, що в нього буде завжди вищий ранній врожай. А 4097 вирощували і у весняному обороті, і в осінньому. Но ми його рекомендуємо для того, щоб відкрити потенціал гібриду. 3506 для весни, це йде в нас для літньо-осіннього обороту. Обидва гібриди немає всередині пустот, така є генетична особливість. Дуже пластичні, хороший набір стійкості проти хвороб. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.